Дитяча Біблія. Павло на шляху до Рима. Дії святих апостолів, глава 25, вірші з 1 по 12, глава 27, вірші з 14 по 44, глава 28, вірші з 1 по 11. Апостола Павла посадили до в'язниці за свідоцтво про живого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Але Павло, знаючи, що він нічого поганого не вчинив, вимагав суду кесаря. Тому його разом з іншими в'язнями відправили кораблем до Риму, доручивши охороняти їх сотникові Юлію. Під час плавання на морі знялася сильна буря, так що корабель кидало з хвилі на хвилю. На третій день люди змушені були викинути свої речі у море. Оскільки буря продовжувалася багато днів, то всі втратили надію на порятунок. Довго ніхто нічого не їв. Тоді Павло став посеред всіх і сказав: «Благаю вас бути мужніми, бо жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо цієї ночі з'явився мені ангел Бога, якому належу я і якому служу, і сказав: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, тому Бог дарував тобі всіх, хто пливе з тобою. Ось тому будьте бадьорими, мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. Ми маємо потрапити на якийсь острів». На 14-й день з корабля помітили затоку, що мала пологий берег, і вирішили по можливості причалити до берега. Піднявши якорі і малий парус, вони спрямувалися до берега. Але раптом корабель сів на мілину так, що ніс його зав'яз і залишився нерухомим, а корму почали розбивати сильні хвилі. Сотник звелів усім, хто вміє плавати, виплисти на берег, а решта мусила рятуватися, тримаючись за дошки чи якісь інші залишки від корабля. Таким чином, усі 276 чоловік, які знаходилися на кораблі, врятувалися. Жителі того острова виявили до потерпілих неабияке милосердя, і Господь здійснив там чимало чудес через апостола Павла. Через 3 місяці вони продовжили свою подорож до Риму на одному з олександрійських кораблів. Перед від'їздом жителі острова спорядили їх усім необхідним і віддали належну шану завдяки апостолу Павлу, який багатьох островитян зцілив від тяжких хвороб. Апостол Павло продовжував трудитися для Господа і переніс різні випробування. Він твердо вірив, що кожним кроком його життя керує великий і милосердний Бог. У своєму посланні до римлян, глава 8, вірш 28, він писав: «Тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, усе сприяє на добре». Тож будемо і ми любити Бога, повністю покладаючись на Нього.